Вітання всім. Продовжуємо третю частину про вантажні автомобілі. Це ГАЗ АА. Це робив Ленінград, здається. Ось така моделька. В неї тільки відчиняються двері. То вони так важко відчиняються. Ось така шинка, не хочу їх чіпати. В мене є всі їхні рідні упаковки. Кому цікаво подивитися фотографії, вони всі є на моїй сторінці. Там вгорі на моєму каналі є посилання, пише всі мої фото. Можна зайти подивитися. Це газ ААА. Це навіть ціна 4 рублі 30 копійок. Ось такий трьохосний автомобіль. Наступна ГАЗ 60. 4,40 він коштував на гусеницях. Така військова машинка. Також тільки двері відчиняються. Так, АМО F15. Така машинка. Це АМО першого випуску йде, тому що тут видно ручка перемикання передач на вулиці ще. Бачите? Біля запаски і сигналу тут, і ручка перемикання є. До першої так АМО випускали, водій мусив випихати руку на вулицю і перемикати передачі. Тепер в нових випусках Автолегенд є АМО також F15, але вже це пізніше є випуск, вже ручка перемикання передач в кабіні є. І була ще машинка в автомобілі на службі АМО швидка допомога. Ось така. Так, наступна машинка. МАЗ 503. Ось така машина. Піднімається кузов. О, і кабіна. Підноситься, видно імітацію мотору. Ось такий МАЗ. Так, КАМАЗ 5320, в мене їх є два, один з тентом, один без тента. У них підносяться кабіни, це ще з тентом, він такий самий, тут тент в нього знімається. Ось кабінка, підносиш і зад підноситься, тент знімається. Ось. І в них відкривається задній борт. Ось ця машина опускається вниз, і можна поставити його назад. Ось. Діти тент. Кабінка на місце. Ось такі КАМАЗики. О,
Наступний КАМАЗ 53212 із подовженою базою кузова. І в кабіні спальне місце, бо в тих не було. Ось такий довгий кузов. І самоскид КАМАЗ 55-11. Зноситься, опускається. Такий КАМАЗик. Переходимо до зіліїв. ЗІЛ 43-31, ціна 9 рублів, 50 копійок. Відчиняються двері. У мене ще був до нього в комплекті причіп, такий самий синій. Але мій синик був маленький, поламав його причіп, я його не вберіг. Трошки шкодую, але нічого страшного. Тут відкриваються, відкидаються борти всі. Ось так. Ось така машинка. І 130-ті зіли. Є в мене. Це ЗІЛ ММЗ 4502. Ось такий. Підноситься кузов. Там запаску видно. Задній борт. Це самоскид ЗІЛ. І капот відчиняється. Видно імітацію двигуна. Що цікаво, в цьому взяла скло якесь темне, вони зробили таке матове, темне, що середини не видно. А в інших модельках видно. Ось. Це ЗІЛ ММЗ 555. Ціна наклеєна 5 рублів 30 копійок, видно, тут на кузові. В нього вже скло прозоре, видно всередині кабіну. Кермо, сидіння, тут запаска, кузов підноситься. Такий задній борт відкидається, самоскид також. ЗІЛ 130 В1 з напівперечепом ОДА з 885, ціна 5 рублів 80 копійок, ось такий ЗІЛ, причіп відчіпляється в нього, можна поставити, тут опускаються такі опори, є, його можна зняти, окремо поставити. ЗІЛом їхати, що відкуди треба. Ще забув показати КАМАЗ 53212 молоковоз. Він такий був упаковкою, тут все заводський папірчик, все написано, схеми, розміри. Він продавався отак запакований в боксі, я його знімати те не буду. Гарний КАМАЗ причіп. Так, на цьому, напевно, буде все на сьогодні. До нових зустрічей, до побачення.